чи є це була ідея загалом? Прийти підтримати запорукою. Ну, це актив телеканалу, як ви розумієте, та, і ми зібралися і проговорювали, звичайно, всі ці можливості. І от народилася така ідея. Знаєте, я може трошки підкоригую. Насправді це не зовсім стедоба, це злочин. З якої причини? Тому що вони не просто залежні від нього журналісти, вони його співучасники по злочину. Алла Мазур, Олександр Загородній, Циган Лук, Наталія Мусичук і хто? Олександр Ткаченко, Юрій Горбунов там був. Той злочин, за який його судять зараз, вони допомагали йому вкрасти гроші у вкладників Приватбанку. Я не пригадую загального списку, але ті, принаймні, так хто вони, були, вони були учасниками. Бенефіціари з його розкрадання. Його розкрадання державних коштів потрапляли і їм в кишеню теж. От в чому. Звичайно, і це теж, але вони виводили з України ті гроші. Тобто вони мали сидіти з ним разом в тій клітці, а не вносити за нього там, ну не заставу, а це і поручительство. Тому в цьому це злочин. Вони співучасники злочину. Чому вся штука? Вони співучасники злочину, але вони не на лаві підсудних. Оце катастрофа. А вони не є журналістами. Вони в основній масі все-таки є, ну, Мосійчук там точно пропагандистка. Інші, знаєте, пропагандистів, журналістів не треба змішувати. Це все-таки різні професії. Але мене дивує, чому навіть спортивні журналісти беруть на себе такі... Ну, я думаю, те, що Володимир казав, залежність якась є, якась персональна. Тому що ми це бачили, як це робили з Вивагу по тому ж самому каналі «Експресо», видавлюючи з нього вимогу це. Оцей ж весь тиск, оці всі кримінальні справи проти нього були тільки для того, щоб взяти під контроль його канал. От і все. Тому, насправді, що хотіли з прямим зробити, інші речі. Тому, насправді, все в кінцевому рахунку залежить від влади. Якщо влада не зацікавлена в тому, щоб мати контроль за каналами, втиснучи на власників, якщо вона зацікавлена в чесній журналістиці, вона не буде з цього підштовхувати. Тоді власник буде знати, що йому нема сенсу продавати контент під владу, формувати його нечесно, несправедливо, брехливо і тому подібне. Оце є ті речі, яким кінцево все закінчиться. Тому насправді, хоч не хоч, але завжди все закінчиться певними моментами, зав'язаними на владу. А тепер давайте все-таки до справи Коломойського. Тому що те, що вони прийшли на його суд, ну, мене це не дивує. От якби вони прийшли на суд по Червінському, я би сказав, що це сталося? Це щось фальшиво. Мене б це викликало, мабуть, якесь відторгнення. Я б зрозумів, що почалася якась брудна гра, тому що ці люди є аморальними за свою суттю. Вони багато років собі виховують аморальність. І прийти захищати чесну людину, ну, це було б щось не то. Там би була підозра. А тут, ну, люди Коломойського плоті прийшли до нього. Але там є теж свій певний нюанс. Давайте дуже коротко вернемося до передісторії. Зеленському телефонує в серпні Байден. Ми не знаємо деталі, в нас, звичайно, розповіли, що все прекрасно, Байден обіцяв зброю, Байден призвонив підтримати. Мало говорив про той дзвінок, тільки там пару проскочило коментарів, тому що, мабуть, там не було дуже про що говорити приємного. Було якесь домашнє завдання. Я думаю, що тема Коломойського була. Не виконано. Після того запрошують до США керівників антикорупційної інфраструктури. Стає зрозуміло, одною з тем того, що вони мають виконати свої повноваження, саме боротьба з корупцією, передбачає в тому числі, ну, ліквідацію одного з джерел корупції, якою є Коломойський, який створив корупційну систему нинішньої влади. Він її формував. Через Богдана він її формував. Це вже потім прийшов Єрмак своїми російськими наративами. Але саме узурпація влади і корупційна система формувалася до того. І от в цій ситуації по Коломойському мали би бути якісь дії, вони не були виконані. І замість того відбулася фальсифікація цих дій. Коломойський, розуміючи, що за ним прийдуть з НАБУ, вирішив розіграти разом з СБУ, з Татаровим, от таку гру, як колись була з суддею Чаусом. Заховати від НАБУ судді Чауса. Пригадуєте перегони по Києву і все інше. Ми це вже обговорювали з Володимиром тут. Так от. Суд вручення підозри 1 вересня і суд 2 вересня з досить сміховинно, як для Коломойського, сумою застави. Вона в долари, давайте переводити, бо в гривнях це дуже гучно звучить, а ці люди мислять в доларах. 12,5 мільйонів доларів для нього, для мільярдера доларово, це смішна абсолютно сума була. І
по тих справах, в яких можна спокійно відбитися, виправдатися, тому що шахрайство – це означає, ти завинив перед конкретними людьми, а не перед державою, в якої ти вкрав тільки на тій обруці з Приватбанком 150 мільярдів гривень. Його звинувачують 500 мільйонів гривень, тобто в 300 разів менше. Це було фейк, це була фальшива, умисно зроблена справа, щоб заховати Коломойського від НАБУ, яке, вернувшись з США, певний період буде виконувати свої функції, а не кланятися Єрмаку. І друге, заховати від американського правосуддя. І Коломойського відправляють нібито під СІЗО. СІЗО СБУ, де найзакритіша структура, де ми не знаємо. Він в тому СІЗО, він не в тому СІЗО, він в якомусь люксусовому готелі, він в себе на якійсь дачі засекречено сидить. Не знаємо нічого. Це закрита структура, вона має бути закритою. Але він подає апеляцію, відмовляється сплачувати ту заставу. І до, скільки я не знаю, від Київського, від Шевченківського суду до Київського міського апеляційного, я думаю, там хвилин 40 максимум пішки йти, а може й ближче. І раптом, виявляється, не можуть привести справу і привезуть її аж за 3 тижні, 25 числа. Тобто після того, коли наш Володимир Олександрович «Зелене сонечко» повернеться зі Сполучених Штатів Америки, де Байдену відповість. Той скаже, я тобі казав про Коломойського. А що ви хочете? Коломойський сидить в тюрмі. Так в нього ж справа там смішна, в нього ж застава смішна. Але він сидить в тюрмі, що ви від мене хочете? І от на 25 число був передбачений апеляційний суд. Ніколи такого не було, щоб апеляція, яка розглядається, звичайно, на наступний день, через два дні, ще раз кажу, це апеляція не по суті справи, а по запобіжному заходу, яка розглядається мінімальні терміни. Тому що там не треба всіх матеріалів, там не треба досліджувати щось нового, там тільки досліджуються умови, чи буде людина впливати, чи не буде, на свідків, на суд, на все інше. І от в цій ситуації планувалося, що 25 числа прийдуть саме оті люди, які прийшли сьогодні, вручать судді клопотання про поручительство, і суддя вже знав, я в цьому переконаний, мав вже ухвалене рішення, написану ухвалу про те, що заявити, ну, Коломойський зобов'язується, поручителі гарантують, що він не буде впливати на слідство, не буде зустрічатися зі свідками, тощо, ну, щоб не зустрічався, може, що йому браслет дати, а може і ні, і відпустити його під поруки конкретно цих журналістів і одного екс-чиновника. От я думаю, що це все було заготовано. І вони сьогодні таки прийшли. В них надії вже було мало, але вони знали, що це рішення було. Воно було ухвалено, і тому вони ще надіялися, що десь Володимир Зеленський, вернувшись з США, зітхнув, обтрусився, сказав, фу, все, пропетляв, Байдена пережив, тепер вертаємося до старих домовленостей перед Ігорем Валерійовичем. І що його зараз випустять. Але, знаєте, я думаю, що на компромат і на фактори тиску в Коломойського у Байдена є контркомпромат і фактори тиску на порядок сильніші. І тому щось пішло не так. От тоді ж в нашому, по-моєму, ще ефірі, тоді на початку вересня, я ж це й казав, що... А ні, це було по Шуфричу. Але аналогічна абсолютно ситуація, що як юрист я розумію, що цю справу готують до закриття і до розвалювання, але як політолог, я враховуючи інші фактори, Сполучені Штати Америки, зокрема, я прекрасно розумію, що може щось піти не так. І схоже, що вже пішло не так. І от в Коломойського все пішло не так. Його журналісти, його група підтримки знали, що вже пішло не так, але ще мали надію. І тому вони з адвокатською групою думають, а може зараз переграють на Банковій. Очевидно, аж такого прямого зв'язку в них там немає, і тому вони все ж таки приходять в суд і подають це клопотання. Вони світяться, а зараз, коли вони на всю силу грають на Зеленського, на Банку, ви зверну увагу, які їхні ефіри, та це просто, ну, вони раніше, 2 місяці назад, так не поводилися, як вони поводяться зараз, граючи на Банкову, оббиваючи брудом опонентів і ворогів Банкової, до просто до утупіння оббиваючи. Там, по-моєму, з 5-6 інтерв'ю різних, там із Карасем якимось, і з іншими, там проти Порошенка спеціальні, Бондарчука витягнули, карного злочинця, який розкрадав у Укроборонпром тоді при Гриценкові, інші подібні речі. І от вони працюють на Банкову, їм ніби не хочеться світитися, але вони приходять. Це означає, що принаймні, до низового апарату те, що вже не буде звільнення Коломойського, тему не донесли. Але Байден сильніший. І тому в суді пішло не так, як сподівалося. Я думаю, що сам Коломойський вже все зрозумів. Тому він вже сидів розслаблений, вже махнув на все рукою, розумів, що треба чекати 2 місяці, після яких
Можливо, пройде час і вдасться знову спробувати пропетляти. Зеленського відійдуть за шквари і за пари від страху від розмови з Байденом, і, можливо, він раптом захоче його, згодиться його випустити. Якісь зіграють інші ролі. Тому, насправді, я би... Тарасе, так теж через 2 місяці буде Різдво. Всі будуть святкувати, і вони під шумок його красиво... І це може бути за новим календарем, якраз Різдво буде, точно ці дні. Тому, насправді, я би зараз не вважав, що ми маємо якусь остаточну перемогу тут добра над злом. Ми маємо ситуацію, в якій поки що пішло не так, тому що втрутився американський фактор.